Вітаю, в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. Дві школи в Кременецькому районі закрили на карантин, повідомила начальниця управління освіти та науки обласної держадміністрації Оля Хома. За її словами, відновили навчання у навчальних закладах на Шумщині та Бережанщині. На грип та гострі респіраторні вірусні інфекції хворі 2279 учнів Тернопільщини зі 110 тисяч. Минулого тижня їх було 3329. На сьогоднішній час можемо говорити про те, що сьогодні відновили навчання у Шумській об'єднаній територіальній громаді з усі заклади і 19 закладів також усі заклади в Бережанському районі. Але разом з тим можу говорити і про те, що два навчальних заклади закрилися у Кременецькому районі. Це Волинський ліцей та один навчальний заклад, який знаходиться у селі Чугалівка, це школа загальноосвітня 1-2 ступенів. Загалом можемо говорити про те, що епідеміологічний поріг не є високий і більша частина навчальних закладів відновили навчання. Якщо минулого тижня ми мали закриті на карантини окремі класи у 146 навчальних закладах, то на сьогоднішній час ми маємо 70 навчальних закладів, де частково призупинене навчання, тобто окремі класи, і два навчальних заклади у Кременецькому районі, які повністю призупинили навчання. Епідеміологиня обласного лабораторного центру Світлана Маціпура повідомила, кількість хворих на грип та ГРВІ в області зменшилась на 11% порівняно з минулим тижнем. За її словами, цього тижня хворі понад 5800 осіб. Минулого тижня захворіли понад 6600. Два медичних візки для перевезення пацієнтів для гематологічного відділення Тернопільської міської дитячої лікарні передали благодійники. Про це повідомила речниця цього медзакладу Олена Года. За її словами, обладнання передали за кошти, зібрані під час Віденського балу, який відбувся в Тернополі 2 лютого. Більше розповість Тарас Бурак. Це гематологічне відділення Тернопільської міської дитячої лікарні. За словами завідувачки відділення Людмили Рудько, зараз тут лікуються 22 дитини з області. Вона розповіла, для чого їм візки. 5 років тому нам батьки зробили таку саморобну каталочку, але вона часто ламалася, і відповідно ми руками носили вручну, переносили дітей. Це було некомфортно, як для пацієнтів, так і для медперсоналу, звичайно. Ну і в першу чергу ми турбуємося про маленьких пацієнтів, враховуючи їхню тяжку хворобу. У процесі лікування батьки перебувають з діточками 10 або 11 місяців тут. Їм дуже часто проводять люмбальні пункції, стернальні пункції. І відповідно після пункції ми повинні їх доставити в палату. І це дуже зручно, тому що ми на каталці можемо їх спокійно транспортувати. Вони можуть навіть 2 години, які вони повинні перебувати, 2 години перебувати на каталці, аж потім ми їх можемо перекласти на ліжко. Головний лікар міської дитячої лікарні Андрій Артемович каже, обладнання у відділенні треба оновлювати. Ми маємо це обладнання і воно, можна говорити, є в достатній кількості, але воно зношується. Розумієте, йде питання, що завжди знайдеться місце новим речам, які нам чи ми придбаємо за участю міської ради підтримкою, можливо, щось самостійно вдається. Благодійники дуже багато роблять і те, що ми обновлюємо, то це лише підтягує нас до тих стандартів світових. Коли ніхто не чекає, коли апаратура чи обладнання вийде повністю з ладу, це тягне за собою певну небезпеку. А коли в міру того, коли воно є можливість обновити, з'являється нове, ми його з радістю можемо надати людям, а це старе, що є, будемо берегти. Придбали візки у Полтаві, каже співорганізатор Віденського балу у Тернополі Володимир Уруський. На закупівлю і транспортування обладнання до Тернополя витратили понад 20 тисяч гривень. Ми плануємо і далі співпрацювати з цим медичним закладом, з тим, щоб допомогти їм, ну, якщо не в лікувальній справі, то принаймні з точки зору полегшення виконання лікарями своїх функцій, а також полегшення перебування дітей, важкохворих дітей у гематологічному відділенні міської дитячої лікарні. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Віденський бал у Тернополі проводять 5 років поспіль, каже Володимир Уруський. За його словами, третій рік кошти, зібрані під час балу, передають на допомогу Тернопільській міській дитячій лікарні. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.